Пане Юрію, про загальну ситуацію на Харківському відтинку фронту, з того, що можна озвучити, дайте інформацію, що відбувається там, в ОТУ Харків. Напередодні повідомляли про те, що ворог привів у підвищену бойову готовність передові підрозділи в районі Глибокого. Чи означає це підготовку до нових штурмів? Так чи інакше, противник залишається достатньо активним на відтинку. На поточний момент підрозділ виконує бойові завдання на трьох відтинках одночасно. Це і напрямок Глибокого, це і Вовчанськ, це і Куп'янськ. Відповідно, якщо казати про характер дій противника на Вовчанську і напрямку Глибокого, противник тримає інтенсивність бойових дій вище середньої інтенсивності, тому так чи інакше щоденно проводяться ударно-штурмові дії противником. Переважно застосовується тактика накопичення живої сили на передню лінію пішим ходом, але інколи противник застосовує високоманеврену техніку, зокрема двоколісні мотоцикли, гольфкари, багі. Періодично противник вдається до застосування легкоброньованої броньованої техніки за сценарієм Донецької області. Це коли перша машина йде стралом, переважно це танчик, наварений на ньому сарай, під яким знаходиться штурмова піхота, і за ним дві машини – легкоброньовані типу БМП з наварними сараями, де знаходяться ще по декілька груп штурмової піхоти. Основне завдання – пройти міні-загородження, прикрити вогнем гармати, також важкокаліберних кулеметів, захід своєї штурмової піхоти, спішиться в точці спішування і перейти до ударно-штурмових дій з цілю вибиття сил оборони займаних нами позицій. 80% таких штурмів з залученням броньованої та легкоброньованої техніки для противника закінчується втратою цієї техніки на полі бою. Об'єктивно, якщо от останні два випадки, які були, перший раз противник застосував 12 одиниць, на полі бою було знищено 10, ще дві змогли покинути театр бойових дій, але в підбитому стані. Останнього разу противник задіяв 3 одиниці, це на відтинку Глибокого. Як наслідок, 2 одиниці були підбиті, одна знищена, танк вщент. Тому на поточний момент сили оборони в дуже серйозні потужні комунікації, відмічає в найкращу сторону, є з чим порівняти, забезпечують стале утримання позицій і відповідно формується щоденна передумова для того, щоб противника відтісняти з передніх рубежів. Це вдається робити достатньо ефективно, тому, за моїм переконанням, це моя оцінка театру бойових дій, ініціатива повною мірою на цих відтинках залишається в руках Сил оборони. Що стосується Куп'янщини, ситуація дещо складніше. Противник має значну кількість живої сили, якою вчиняє ударно-штурмові дії один в один, як це відбувається на Донецькому відтинку, плюс додатково більшу кількість задіє легкоброньованої і броньованої техніки. Але за останній період, в зв'язку з посиленням комунікації і загалом напрямку бойовими потужними бригадами, противник успіху не має. Натомість має втрати численні серед особового складу і серед техніки, яку застосовує для війни проти України. Тому формула «українська нація плюс українське військо» дає дуже потужні результати по нашому виживанню на полі бою. Чому я кажу по нашому виживанню? Тому що наміри противника, як ви бачите, залишаються без жодних змін. Це знищення кожного українця, і це противник вкотре підтверджує своїм терором по об'єктах критичної інфраструктури, по житлових будинках, по дитячих лікарнях. І це противник підтверджує і офіційно. Він заявляє про те, що він не вважає, що Україна – це є нація, що Україна – це взагалі є держава. Противник розуміє лише силу. Щоб у нас була сила, ми маємо бути об'єднані. Як в одному пориві нас не мають розділяти смути і сварки, так і з точки зору підтримання війська. Фронт, тил працює для фронту, фронт працює для тилу. Разом виборюємо право на життя. Дуже хочеться, щоб довго, якомога довше працювала ця формула. Ви про мінування сказали, пане Юрію, попередньо в ОТУ Харків знову ж таки говорили про те, що ворог активно, дистанційно намагається мінувати і логістичні траси в тому числі. Про які масштаби можна говорити і наскільки це працююча історія цього дистанційного мінування? Скажу вам так, що будь-яке озброєння має свої наслідки на полі бою. Противника на поточний момент, на жаль, вистачає систем реактивного вогню, зокрема таких як «Ураган», що можуть здійснювати дистанційне мінування, як протипіхотне, так і протитанкове, зокрема. І так чи інакше противник вдається до застосування цих тактик. Але що важливо, в зв'язку з розвитком безпілотних систем, розвідувальних засобів, зокрема, і
тим, що українські артилеристи, за моїм переконанням, є найкращими в світі. Не тому, що вони українські, а тому, що на полі бою хлопці, дівчата різних професій, зокрема артилерія, інколи, здається, роблять неможливе. Тому артилерія плюс безпілотні системи – це те, що дає нам можливості ганяти, зокрема, і таку техніку противника, як гради чи урагани. Мають бути певні передумові умови, але ця робота, вона також проваджується. Тому інтенсивність мінування залежить напряму від нашої протидії і можливості доставати ворога на вогневих позиціях, звідки відбуваються запуски систем реактивного вогню. І ось тут дуже важливий момент, що на поточний час ми маємо можливість збити по території Російської Федерації, зокрема за рахунок високоточної зброї наших партнерів, на певну відстань. І цю можливість Сили оборони використовують максимально з користю для загальної справи знищення ворога. Дуже принципово важливо отримати дозвіл на застосування цієї високої точки і інших номенклатур в глибину Російської Федерації. Ми маємо зі злом боротися в нього вдома. Це зменшить і кількість вилітів ворожої авіації, і кількість запуску керованих бомб, і запуску ракет, і в цілому напряму впливає на інтенсивність і можливість зведення бойових дій противника. Як у ворога загалом на напрямку Харківському, та й загалом зараз, очевидно, по всьому фронту, з повітряною розвідкою, загалом з дронами, БПЛА, яка зараз, яке співвідношення сил, якщо можна? Я не можу бути повністю репрезентативний, але якщо казати про розвідувальні засоби типу «Крило», противника їх більше, ніж у нас. І це не обумовлено виключно тим, що військово-промисловий комплекс Росії працює краще, ніж працюють наші виробники, ніж постачають наші партнери. Це обумовлено тим, що противник має набагато якіснішу систему протиповітряної оборони за рахунок тих машин, які у них є, і номенклатури боєприпасів, які виготовлюються в самій Російській Федерації. І довгий час був дуже серйозний такий, знаєте, Неспівмірність засобів, противник їх мав набагато більше. Неодноразово дипломати звертали увагу, звертались до наших партнерів, просили про портативні системи протиповітряної оборони, про стаціонарні системи протиповітряної оборони. Але ту кількість, яку нам надавали, вона була недостатня для того, щоб співмірно протидіяти. На поточний момент українська думка інженерів, покладена на реалізацію силами оборони, дала можливість нам збивати ворожі безпілотники за рахунок своїх систем. Деталі розповідати не буду, але вони об'єктивно вражаючі. Тому противник почав нести вже плюс-мінус співмірні втрати розвідувальних крил на полі бою. Я впевнений в тому, що з часом нам вдасться вийти в паритет по кількості засобів. Ударні засоби типу крило, ланцети, так? Противника – це дуже потужний засіб, який працює, координується разом з розвідувальними засобами, має свій ефект на полі бою. В Україні не було подібних засобів дуже довгий час. Маю сказати, що починаючи з весни 24-го року, у нас почали з'являтися ударні крила, не такі як ланцети, вони дещо інші за характеристиками, але тепер і ми ворога можемо палити в нього на території за рахунок безпілотників чіткими попаданнями. Тому тут ми набуваємо спроможності. Ворог опереджає, але набуваємо спроможності. FPV-дрони один до одного, один до двох. Тобто цю пропорцію майже вирівняли за рахунок державних програм, за рахунок підтримки української нації. День-ніч. Нічні бомбери ми в абсолютній перевазі. Мавіки, Мавіки 3Т – це топ-коптер війни ближньої розвідки і застосування засобів з ним вибухових різних. Противник має їх в більшій кількості, ніж ми. Чому? В них є можливість купувати напряму і завозити це в більшій кількості. Але маю сказати, що за рахунок і державних закупівель, і, звісно, незмінної підтримки втретє, сьогодні кажу, української нації, бо це є важливо. Я не можу сказати, що у противника набагато більше співвідношення навіть в мавіках, ніж у нас. Тому так чи інакше, по тих позиціях, де ми суттєво відставали, шукаємо шляхи, як цьому протидіяти. Як за рахунок модернізації, виробництва, застосування на полі бою, так і позбавлення противника можливості працювати тими чи іншими засобами. В деяких засобах, як бачите, ми вже вийшли в повний паритет. Тому я розумію всі проблемні питання, не ідеалізую процеси жодним чином, але треба завжди казати, як є. Ми об'єктивно розвиваємося цими мильними кроками. Це є дуже добре. Пане Юрію, а оператори дронів, чи є серед росіян професійні такі бригади і такого роду війська? І от наскільки у них сильно роблять на це ставку? Якщо ви звернете увагу, ефіри включення зі мною, вони можуть бути дещо такими скучними. Чому?
Тому що ви задаєте конкретні запитання, я так дуже-дуже на них якось розмито відповідаю. Я поясню, що відбувається. Україна, без перебільшень, це нація талановитих людей. Ми вміємо робити з чогось кулю, я думаю, що кожен знає цей вислів, і кулю вбивчу, яка дає можливість дуже потужно спрацьовувати по ворогу. Водночас з тим, що робить противник, він дуже детально слідкує за всіма включеннями телевізійними, за всіма включеннями військових, експертів. Є у нас серед сил оборони ряд представників, які от розповідають, ось оце от проводочок вставляємо сюди, тето, і так воно працює. І чи сили оборони застосують? Питання, ворог застосує це точно, якщо воно ефективне. В силах оборони інформація про речі інноваційні, і боєприпаси, і засоби ПЛА, вони розповсюджуються дуже швидко. Тому ми про неї детально не говоримо. Ми говоримо, що ми маємо таку можливість здійснювати такі заходи, і то не завжди, бо ми робимо набагато більше, ніж зараз озвучуємо. Але не розкриваємо деталі. Тому противник, так чи інакше, до чого я веду, він перебирає на себе повністю все, що роблять сили оборони. І, звісно, статистично в них є також групи, які працюють високо, ефективно. Але скажу вам так, чуть привідкриваючи завісу, що такі групи гинуть на полі бою точно так само, як і решта окупантів. Але чи вдається їм проводити ротації, зокрема, на напрямку Харківському? Кажуть, що вони мають можливість оновлювати своє військо, запускати цю нову кров. Так чи інакше, противник шукає резерви по всіх можливих місцях, де вони можуть бути. І всередині Російської Федерації, і в навчальних центрах на тимчасово окупованій території. От багато хто критикує Курську операцію, багато хто навпаки підтримує. Різні є думки. Але я скажу вам так, що один, там є багато аспектів, про це можна довго говорити, не вистачить ефірного часу. Одним із ключових аспектів Курська операція дала можливість, перше, не відкрити ще один гарячий напрямок у нас на території, в Сумській області, тому що противник планував. І друге, коли ми вчинили ці заходи, противник вимушений був ті резерви, які в нього є, на тимчасово окупованій території, всередині Російської Федерації, які він планував залучувати на Куп'янське відтинок, на Донеччину, на Харківщину, він був вимушений перекинути на Курщину. І, зокрема, перекинути туди ж певні спеціалізовані групи. Таким чином ми отримали додаткову оборонні спроможності. І маю вам сказати, що якщо б не було Курської операції, інтенсивність бойових дій була б надзвичайно високоінтенсивною на Харківщині. Зараз оцінюємо як вище середнього, було б високоінтенсивно, тому що у противника була більша кількість сили засобів. Тому так чи інакше вони намагаються шукати додаткові сили для того, щоб тримати інтенсивність ведення бойових дій, зокрема в Харківській області. Насамкінець, ще буквально одне. У Таврії повідомляють, що окупанти використовують хімічні речовини для атак на півдні України. Коли ще пам'ятаю Бахмут, ви мені розповідали про те, що вони таке використовували і там, на включенні в ВТР. На Харківщині зараз як з цим? Яка тенденція? На жаль, по всіх відтинках противник діє одинаково. І ми бачимо, що тактика застосування сил засобів противником дуже схожа. Вони роблять певні висновки. І що стосується отруйних речовин, ця мерзота використовує все, що не є в наявності. І так чи інакше, вони намагаються травити наших хлопців та дівчат, які перебувають на передній лінії. Але ми з цим зіштовхуємося, ну, особисто я, 2 роки повномасштабної війни. Тому більшість командирів знають, як тому протидіяти. І дуже важливо прослідкувати, щоб особовий склад не пролінувався це зробити. Щоб були на позиціях респіратори, протигаз не завжди я можу взяти. Але якщо є протигаз, це взагалі дуже-дуже добре, тому що основний сенс, який отруйних речовин, не факт в тому, що він отравить військовослужбовця, отруїть військовослужбовця, військовослужбовець від цього помре. Основне завдання – підняти з укриття. Коли людина намагається знайти свіжий кисень, піднімається з укриття, тут же прилітає якийсь вогневий засіб. А коли є засоби захисту дихальних шляхів, це вирішує ситуацію. І цим об'єктивно сили оборони навчились користуватися. Пане Юрію, спасибі вам величезне і за те, що ви робите, і за те, що знаходите час доєднуватись. Дякую, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка, був з нами на зв'язку.